Все починається з того, що дівчинка представляє свій дневник. Дорогий щоденник, я присвячую тобі всі свої таємниці. Саме чудово у світі, коли вся сім'я завжди разом. Так переможці цьогорічного конкурсу розповідають про ідею створення паперового ліхтаря. Кажуть, на роботу витратили понад 3 місяці. В якості основи використали історію дівчини-єврейки, щоденник якої вони переклали. Ціль нашої роботи була показати нашому. Мета нашої роботи була показати нашій молоді актуальність того, що наші батьки, діди, прадіди, бабусі померли недаремно. Олівець фарби вже не вселяють стільки жаху, як ось такий світильник із такою історією цієї дівчини. Вона загинула в концтаборі з бабусею, дідусем, але батькам вдалося вижити. Дана робота у нас вже друга. Там стоїть перша. Дана робота вирізалася протягом 3 місяців. Найскладніша частина, 2 місяці, у нас пішла на те, щоб опрацювати ідею. 2 місяці у нас пішло на те, щоб проработати ідею. Вчителька історії у 3-й гімназії Тетяна Штонда провела на відкриття виставки учнів 11 класу. Каже, що творчість одноліток надихнула дітей на створення власних виробів. Особливо тут були автори декількох робіт, вони поспілкувалися з ними, позадавали питання. Мені особисто дуже цікава ця виставка, ці творчі роботи. Я здивувалася, який новий формат цих творчих робіт, тому що ми з учнями теж працюємо над дослідницькими роботами, творчими роботами, але тут була саме цікава форма подачі інформації. Ми хотіли показати погляд на трагедію і трагедії, не лише на Голокост, але, наприклад, трагедії інші, які розгорталися в 20 столітті на кшталт Голодомор 32-33 року, як геноцид українського селянства. Крізь погляд дитячих і юнацьких творчих робіт. На виставці представлено близько 20 експонатів. Серед них витинанки з паперу, класичний живопис і графіка. Є роботи, в'язані крючком. Вони стали кращими у щорічному конкурсі «Уроки війни та Голокосту. Уроки толерантності» протягом минулих років. Вхід на виставку вільний з 10 ранку у вівторок, четверта неділю. Майданчик працюватиме протягом місяця. Софія Москаленко, Віктор Якушин. Новини на Суспільному. Дніпро.